Нове технологічне диво у Сполучених Штатах. Американські вчені зробили універсального робота, який виконує будь-яку команду за лічені хвилини. Розробники об'єднали кілька механічних створінь і створили одного, більш універсального. На пульті можна обрати команду, і після цього робот починає працювати. Приносить папери, прибирає сміття і навіть може нагодувати ланчем, поки ви працюєте за комп'ютерами.